Президентські промови, мінімальні зарплати, компенсація та медичні питання. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мої колеги розкажуть про таке. Перспективи та прохання про необхідність відкриття пункту пропуску отримали компенсацію. Хто за і хто був проти того, аби постраждалі від ЦУ мали кошти на нове житло. Надходження до районного бюджету. Скерували кошти від роботи ЦНАПу, відвоюють своє учасники АТО про отримання пільг. Не від солодкого життя, інсулінові питання. Також сьогодні про новий спалах кору, ремонт центрального автошляху в напрямку від Чопа до Мукачева. Що люди кажуть про мінімальну заробітну плату? Що кажуть Службі безпеки про ситуацію на Закарпатті? Про роботу однієї з перших об'єднаних громад, а також про майбутні перспективи України, про які говорять у владі. Президент Петро Порошенко визнає, що йому не вдалося виконати багато зі своїх обіцянок і платів, чим суспільство, цитую, об'єктивно незадоволене. Про це він заявив під час щорічного послання до Верховної Ради 20 вересня. Він також нагадав, що не вдалося завершити війну і відновити територіальну цілісність країни, внаслідок чого Україна втратила 20% промислового потенціалу. Також до промахів президент відніс те, що антикорупційні органи, в яких вклали чималі фінансові ресурси платників податків, наразі не працюють належним чином. Крім того, за словами Петра Порошенка, серйозних масштабів набула еміграція з країни. Він переконаний, що наразі варто відверто говорити про всі недоліки. Говорив президент і про те, що Україна вибралася із лабіринтів багатовекторності, розмосковлює церкву, піднімає економіку, успішно протистоїть агресії Російської Федерації. Серед пріоритетів назвав незворотність курсу на набуття членства України в Європейському Союзі та Організації Північно-Атлантичного договору. Він також зазначив, що з Конституції пропонується викреслити норму, яка дозволяє базування Чорноморського флоту в Україні. За словами президента, метою української влади нині є зробити сильну та успішну Україну невід'ємною та незаперечною частиною Європи без жодної перспективи повернення в зону російського впливу. Парламент включив до розгляду проект закону про внесення змін до Конституції України щодо стратегічного курсу держави на набуття членства в Євросоюзі та НАТО на цьому тижні. Під час пленарних засідань Верховної Ради голова парламентського комітету з питань правової політики та правосуддя Руслан Князевич зачитав висновки комітету та запропонував нардепам включити до порядку денного сесії Ради проект закону номер 9037 щодо стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі та Організації Північно-Атлантичного договору. Верховна Рада 321 голосом за підтримала пропозицію очільника профільного комітету. Законопроект щодо внесення змін до основного закону України направлять до Конституційного суду. Указ про введення в дію рішення РНБО щодо припинення договору про дружбу між Україною та Росією набув чинності. До 30 вересня Російську Федерацію буде проінформовано нотою МЗС України, а президент вніс до парламенту відповідний законопроект. Відповідно до статті 24 закону України про міжнародні договори України. Згідно з договором про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною та Російською Федерацією, закріплювався принцип стратегічного партнерства, визнання непорушності наявних кордонів, поваги територіальної цілісності та взаємного зобов'язання не використовувати свою територію на шкоду безпеці одне одного. Виконуючи обов'язків міністра фінансів заявила, що найбільшим викликом для бюджету на 2019 рік є державний борг – майже 41,5 мільярд гривень, безпрецедентна цифра, яку в наступному році нам з вами доведеться витратити на погашення та обслуговування боргу, сказала ВО міністра фінансів. Тому що це великий ризик для подальших бюджетів і була ухвалена стратегія управління держборгом. За три роки відсоток боргу до ВВП в уряді обіцяють зменшити до 49%. Згідно з прогнозом Міжнародного валютного фонду, в найближчі 5 років ВВП на душу населення в Україні зросте на 50%. Про це йдеться в даних МВФ. Станом на 2018 рік валовий внутрішній продукт України на душу населення становить 2,82 тисячі доларів, країн, що розвиваються, 5,49 тисяч доларів. Середній по світу – 11 тисяч доларів. У розвинених країнах цей показник – майже 49 тисяч доларів. До 2023 року ВВП на душу населення в Україні має становити близько 5 тисяч доларів. Голова правління НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв заявив, що Україні вдалося досягнути домовленості з Міжнародним валютним фондом щодо поступового виведення ціни на газ. Українському уряду під час переговорів з представниками МВФ вдалося досягнути принципової домовленості щодо підвищення ціни на блакитне паливо. Прогнозовано, відбудеться воно до 2020 року. Проте скільки саме українці сплачуватимуть за газ, поки невідомо.
жити в Україні з кожним роком стає все дорожче, так кажуть люди, не дивлячись на те, що пенсії і заробітні плати зросли, паралельно піднялись ціни на ліки, комунальні послуги та продукти харчування. Відповідно, жити на мінімалку традиційно непросто. Мінімальна заробітна оплата в 3700 – не та, за якою можна прожити. Уряд у проєкті бюджету на 2019 заклав прогноз мінімальної заробітної плати на рівні 4200 гривень, якою ж бачать її українці. Та чи вірять у те, що мрії стануть реальністю без побічних ефектів? Дивіться далі. Із 1 січня 2018 року мінімальна зарплата зросла із 3200 гривень до 3723. Це на 16,3% більше, ніж було раніше. Проте із нею почали підніматися ціни і на ліки, комунальні послуги, також на продукти харчування. Люди обурені. Кажуть, повноцінно жити на ці гроші неможливо. Чи вистачає людям мінімальної зарплати для того, аби протягом місяця дозволити собі, бодай, необхідні речі? Про це ми запитали місцевих жителів. Водночас почули їхню думку, якого ж розміру повинна бути мінімальна заробітна плата в українця. Десь 10 тисяч ми мали. Ну, думаю, 10-15 тисяч. 15 тисяч. 5 тисяч. Треба, щоб задовольняти всі свої потреби. 20 тисяч гривень. Це мінімальна. А реально... 7-9, отак десь тисяч. Хоча б 15. Хоча б. У мене зараз мінімальна 3723. На неї прожити неможливо. 15, мабуть, забагато. Ну, хоча б 10. Це має бути, я вважаю, не 3 тисячі гривень, а хоча б мінімум 5 тисяч. Ну, не менше 10. Люди називають різні цифри. Та чи всі знають, що стоїть за розрахунками, які визначають розмір мінімальної заробітної плати? Фінансові експерти наголошують, підвищувати виплати українця можна лише за наявності економічних підстав. Інакше це негативно вплине на рівень інфляції, економічного та фінансового стану нашої держави. У Верховній Раді це питання активно обговорюють. Лідер радикальної партії Олег Ляшко переконаний, мінімальна зарплата у бюджеті 2019 повинна бути не менше 6 тисяч гривень. За його словами, запропонована Кабміном мінімалка на рівні 120 євро – змусить мільйони українців поїхати на заробітки за кордон. Соціальні параметри, заробітна плата, пенсії, допомоги, які передбачені в цьому бюджеті, не дають дорослій людині нормально задовольняти свої потреби, прирікають пенсіонерів на жебрацтво і на вічну бідність. Мінімальна заробітна плата 4173 гривні на місяць, як це пропонується в бюджеті з нового року, хай проживуть ті на зарплату, хто її пропонує. Нам, робочим, дорослим людям пропонують платити зарплату нижче прожиткового мінімуму. Потім дивуються, чому мільйони людей їдуть по Польщах, по Португаліях, по інших країнах. За підрахунками фахівців радикальної партії, мінімальна зарплата, яку сьогодні отримують в Україні більше 4 мільйонів людей, повинна становити не менше 6 тисяч гривень на місяць. Саме цього ми вимагаємо від уряду під час доопрацювання бюджету. Підвищення мінімальної зарплати дасть додаткові ресурси до бюджету пенсійного фонду 40 мільярдів гривень. Цей ресурс можна спрямувати на перерахунок пенсій для колгоспників, для чорнобильців, для військовослужбовців, для інших категорій пенсіонерів. Тому вимоги до уряду – збільшення мінімальної заробітної плати, перерахунок пенсій для мільйонів пенсіонерів, в першу чергу для колгоспників, які мають великий трудовий стаж і мізерну 1500 гривень пенсію. Коли уряд, президент, парламентська більшість беруть на себе зобов'язання підняти ціни на газ, на комуналку, тарифи, водночас відмовляють українцям у праві отримувати заробітну плату достойну, достойну пенсію. Це фактично прирікати людей на вигнання із рідної країни. Вони не знають, скільки що коштує, і не знають, як бідно живуть люди. До слова, за прогнозами Мінекономрозвитку, мінімальна зарплата українців за наступні 3 роки зросте у понад 1,5 рази. Так, до кінця 2019-го вона становитиме 4600 гривень. У 2020-му українці отримуватимуть мінімальну зарплату 5400 гривень, а у 2021-му – 6200. Щоправда, озвучені цифри не є офіційним прогнозом уряду. І до інших подій одразу дві заяви наприкінці тижня розповсюдили в Управлінні Служби безпеки України в Закарпатській області. СБУ не проводить ніяких процесуальних заходів щодо жодних представників нацменшин. Йдеться у поширеній групою СБУ заяві. У деяких засобах масової інформації поширюється відео про нібито переслідування Службою безпеки представників однієї з національних меншин в Закарпатській області, що не відповідає дійсності. Управління Служби безпеки в Закарпатській області офіційно заявляє, що не проводить жодних процесуальних дій щодо жодних представників етнічних груп.
І ще продовження теми. Прес-група ОСБУ в Закарпатській області просить журналістів не реагувати на підробку російських провокативних сайтів, IP-адреси яких свідчать про базування в Російській Федерації. Підроблений лист та докази поширила речниця управління Людмила Коршунова. Повідомлення містить лист, начебто написаний на ім'я секретаря РНБО України Олександра Турчинова начальником управління Олегом Воєводіним. У листі нібито йдеться про запровадження надзвичайного стану в Закарпатській області, зокрема у місцях компактного проживання угорців, а також про готовність до блокування роботи ряду місцевих інтернет-видань, телеканалів, радіостанцій та газет. За повідомленнями управління Служби безпеки України, цей лист є підробленим і абсолютно не відповідає дійсності. З початком нового програмного періоду європейського сусідства для прикордонних територій відкрилися нові перспективи в залученні коштів міжнародної допомоги. Стримуючим фактором для співпраці Закарпаття та Польщі досі є відсутність прямого зв'язку та пункту пропуску на спільному кордоні. Про необхідність відкриття пункту пропуску Лубня-Волосати вкотре згадували на дні добросусідства, який влаштували Закарпатська область та Підкарпатське воєводство Польщі після 16-річної перерви. Пані Марія в селі Лубня живе з народження. Каже, зараз тут залишилось не більше сотні жителів, та й ті переважно пенсіонери. Тут пару хизла м'яча живуть люди, а дітям 9 порожніх помирали, а другі пішли на границю. Роботи на Лубні не є, а молоді люди, такі молоді, не хочуть газдувати. Треба корову гонити, пасти доїти. Для молоді роботи, за яку б добре платили, тут немає. А займатися господарством хочуть не всі. А от пані Марія вже звикла. Тримає поросят, курей, кролів та корову. Раніше було дві, та одну вирішила продати. Ми її продали, нам досить було того молока, єдиної не продали. То гонити його не впасти, я вже не гону за ними ходити. Та ми продали. Гроші треба дітям, школу одягати, треба бувати. Вже діти та онуки пані Марії живуть поруч на Закарпатті, а от могили своїх предків жінка не відвідує, хоч вони й поховані у сусідньому селі. Проблема лише в тому, що по той бік кордону, у сусідній Польщі. Моя баба відтам, з Волосатого, а баба давно вмерла. Державний кордон з Польщею проходить в кількох кілометрах від Лубні. Якби тут зробили хоча б піший перехід, радості місцевих не було б меж. Дуже багато людей, які мають коріння, походить із Польщі, із села Волосатого. Вони мають, їх предки жили у Волосатому, і, звичайно, вони дуже хочуть. Ми хочемо підтримувати дружні відносини із цими людьми, тому що хочуть хоча б піти на могили своїх предків. Також це відкрило б для села й нові можливості. Село Лубня завжди було дотаційним, каже голова сільради. Тут нема підприємств чи автозаправок. Єдина перспектива – розвивати сільський туризм. З боку Підкарпатського воєводства – ми межуємо з Бещадським національним природним парком, так звані Бещади. Бещади в своєму активі мають дуже добре розвинену туристичну інфраструктуру. Польські туристи із великих мегаполісів, міст Польщі, вони насолоджуються тою природою. І, можливо, частина із них мала б бажання і до нас завітати, подивитися на наші краєвиди, скуштувати нашого домашнього молока, сира. Але немає тої можливості, так як відсутній перехід. Піде турист, пожвавиться економіка. Це нормально. На рахунок вигоди Польщі, якщо у вас бідний сусіда, вам від того вигоди нема. Перспективи для розвитку своєї фермерської справи тут бачать Олександр та Луція. Дівчина навіть готова сюди переїхати зі Словаччини. Зараз підшукують собі будиночок, а от чим будуть займатись, поки не вирішили. Хочемо придумати зараз. Багато. Від організації ферми якоїсь, там кури, гусі, качки, що завгодно. Ще така можливість була б добра, якби туристи ходили. От Лубня поруч проходить, якщо я не помиляюсь, маршрути туристичні. Ну, аби був переход, так, було просто казково. Я думаю, да. Дорога була б. І для села б це було чудово. Магазини, туристи. Кожен турист, якщо я не помиляюсь, дає робочі місця для 5 людей. Себто його туриста потрібно возити, туриста потрібно годувати, турист десь повинен спати, турист хоче щось купити в магазині. Та надія на те, що перехід з Польщі на території Закарпаття таки відкриють, нарешті з'явилась. Після 16-річної перерви Закарпатська область та Підкарпатське воєводство відновили українсько-польські дні добросусідства. Фестиваль був останній у 2002 році, я проводив, коли тут був головою адміністрації, і зараз ми через 16 років його відновили.
І то з великим трудом, бо знаєте, в Польщі є певні противоріччя щодо Волинської трагедії, щодо антибандерівського закону і тому подібне. Ми перевірили всі архіви, Польща перевірила всі архіви. Ні одного, будемо казати, отакої, який у нас би був конфлікт з польською стороною. В перший день українська делегація побувала у своїх польських сусідів. Наступного Закарпаття зустрічало іноземних гостей у себе. Відродження таких заходів – важлива справа, каже голова ОДА, адже Закарпаття славиться тим, що має найбільше спільних кордонів з іноземними державами. Серед усіх держав, з яким межує область, спільного пункту пропуску нема тільки з Польщею. На польській стороні вели перемовини, що шановні, рано чи пізно нас приймуть в Європейський Союз, а вам буде стидно, що не буде кордонів. Ми собі будемо самі ходити, бо дивись, Європа без кордонів. Варто зазначити, що під час днів добросусідства пункт пропуску між Польщею та Україною тимчасово запрацював. Кожен охочий, маючи при собі закордонний паспорт, зміг потрапити до країни сусідки. В рамках святкувань маршалок Підкарпатського воєводства Польщі відзначив, що транскордонне співробітництво нарешті поновилося. Я дуже радий, що через 16 років ми відродили добросусідство. Ми вчора працювали під час міжнародної конференції «Карпатські дні добросусідства. Зустріч на кордоні», в якій брали участь парламентарі, міністри, люди, які можуть підтримати нашу співпрацю фінансово. Я працюю у Європейській комісії регіонів в Брюсселі і часто там, а також на інших міжнародних заходах повторюю – Україна повинна бути членом Євросоюзу. Кульмінацією масштабного заходу стало підписання програми спільних дій між Закарпаттям та Підкарпатським воєводством на 2019 рік. Не менш важливим також було підписання грантового контракту про фінансування в рамках програми транскордонного співробітництва Польща-Україна-Білорусь інфраструктурного проєкту по зниженню епідемії туберкульозу на прикордонних територіях шляхом будівництва на Закарпатті туберкульозної лікарні на 100 ліжок. Та це, на думку чиновників, лише перший крок більш масштабної співпраці. Ознайомилися з їхніми проєктами Євросоюзу, які були направлені на стимулювання дрібного фермерства, на стимулювання розвитку сільського туризму. Тобто всі ці результати розвинутої інфраструктури туристичної – це вже наслідок грантових європейських коштів на самій Польщі. І тепер вже Польща намагається, старається допомогти Україні. Окрім іншого, сподіваються на відкриття нового пункту пропуску Лубня-Волосате. Хоч процедура ця непроста, і передувати їй повинні міжурядові домовленості. Позиція Шенгена дуже цікава. Вони нікому не дали дозвіл на відкриття. Значить, вже країни самі, які ходять в шенгенську зону, не можуть прийняти цього рішення. А поки високопосадовці приймають рішення, пересічні громадяни усі уявні кордони вже давно між собою зруйнували. Зараз справа за малим – зробити для них більш доступним їх спілкування та їхні зустрічі. Дорога в напрямку з Мукачева до Чопа може скоротити відстань подорожуючим на 22 кілометри. З Чопа в напрямку до Мукачева здійснюється капітальний ремонт дороги. Проект з ремонту розрахований на 2 роки. Наприкінці червня тут виклали фінішний шар асфальту. На даному етапі заплановані роботи по непосередньо цій дорозі М24 до Мукачева. На даному етапі ми пройшли Чаманин, це 5 кілометрів вирівнюючого слою. Зараз ми укладаємо верхній слой дорожнього покриття, ЩМА-20. На даному етапі вже уложили 1,5 кілометра верхнього слою покриття. Спочатку йде регенерація 22 см, це слой основання, потім укладаємо вирівнюючий слой, це мілкозернистий плотний асфальтобетонне покриття. Средний слой 6 сантиметров и верхний слой дорожного покрытия, который вы можете видеть сейчас, это ЩМА-20. Новому шляху місцеві раді, адже коли востаннє проводили тут капітальні ремонти дорожнього покриття, вони вже й не пам'ятають. Взагалі тільки були тут ямочні ремонти, такий капітальний ремонт доріг не проводилося, як я пам'ятаю, з 90-х років точно і навіть при Союзі. Ставлення наше позитивне, по-любому, бо тут ремонти йдуть згідно європейських норм, швидко працюють, дотримують всі умови, то що треба, так що ми дуже радісні, що наступило цей час.
Згідно плану капітального ремонту дороги М24 асфальтно-бетонне покриття на черзі мають прокласти ще в селах Чомунин, Страбичово, Ключарки та в районі Паланок у Мукачеві. Згідно документів, нагадаю, ремонт цього автошляху триватиме 2 роки. Відтак краяни зможуть їздити до Мукачева від Чопа новенькою та й коротшою на 22 кілометри дорогою. Йшлося про це у вечірньому ефірі одного із центральних каналів. Добрий вечір. Добрий вечір, Петре. А звідки ви дзвоните? Із Чопа. Єй, Юрій Бачиш-Калинчак. Земляк мій, Боже милий. Хто? О, да. Пане Петре, ну? Я дуже довольний. У нас тут почали будувати дорогу, тобто не будувати, а реконструкцію, капітальний ремонт від Чопа в стороні Добрані, в сторони Мукачева. Дуже класно, Гройсман тут був декілька місяців тому назад на відкриттю, дуже хороша, качественна роботу проводять, дуже качественно, бо я там кожен день проїжджаю велосипедом на дачу і я вижу їхню конструктивну роботу. Да. Я дуже кланяюсь, я лише боюся одного, що завтра скажуть, що це спеціально. Нет, там не специально. Эта дорога действительно очень важная, поскольку это короткий путь от Мукачева до Чопа. Правда? На 22 километра короче, чем дорога через Ужгород по М6. И ремонт этой дороги стал результатом конструктивного сотрудничества Укравтодора и народных депутатов от Закарпатья, Валерия Лунченко, Василия Петевки и Роберта Хорвата. Вот, именно по их инициативе эта дорога и была выбрана как приоритет для ремонта в Закарпатской области. Я очень рад, что жители области высоко ценят эту работу. Нагадаю, ремонт центральної дороги Щопа до Мукачева, що дасть змогу значно покращити логістику, здійснюється завдяки конструктивній співпраці з Укравтодором закарпатських народних депутатів Василя Петьовки, Валерія Лунченка та Роберта Горвата, які в своїх зверненнях цей напрямок вказали пріоритетним. І до інших тем. 10 травня в селищі Кольчино стався сув ґрунту в одному з кар'єрів. Як наслідок, вщент зруйновані та засипані 2 будинки, ще один визнано аварійним. Минуло 4 місяці, нарешті матеріальну допомогу постраждалим сім'ям виплатили. Однак, коли постало питання механізму виплат компенсації постраждалим, під час сесії Мукачівської районної ради 21 серпня таку ідею підтримали не всі. Як би це не було парадоксально, але проти були ті представники політичних сил, які, за їх словами та публікаціями в соцмережах, найбільше вболівають за долю краян. Про трудно та вирішення дивіться далі. Що 8 годині ранку 10 травня позаду мене ви побачили б житлові будинки. Тоді їх мешканці навіть не очікували, що коли підуть по своїх справах, потім повернутися їм вже не буде куди. Тоді 2 будинки зруйнувало вщент, ще один визнаний у аварійному стані. Минуло вже 4 місяці і постраждалі цього тижня отримали матеріальну компенсацію. Один будинок 440 тисяч, другий будинок новенький, який тільки вводився в експлуатацію, осталося буквально тиждень-два, щоб його ввести в експлуатацію, 1 310 000. Всі кошти ці даним людям повернуті, їх повернули у понеділок. Кошти виділили, проте оскільки селищна рада не в змозі компенсувати всі витрати самостійно, допомоги попросили у представників влади. Матеріальні збитки нанесені в сумі 1 750 000 згідно звітів про наслідки даного суву по кожному домовладінню. Цифра досить велика, вона для селищної ради була практично непідйомна, тому з допомогою губернатора області Геннадія Геннадійовича Москаля дане питання стабільно стояло на контролі. В облдержадміністрації запропонували виділити кошти постраждалим родинам з районного бюджету. Була домовленість і гарантійний лист губернатора Геннадія Геннадійовича Москаля і за підписом голови обласної ради Рівіса про те, що область гроші району верне, але пізніше. Область в той момент не мала вільних залишків, тобто не було перевиконання загального фонду вище 105%, а район цей момент мав. І тому дали гарантійного листа, що виділить район, а область пізніше верне. Цю суму чи профінансує якісь об'єкти,
на не меншу суму, а може й намного більшу суму. І вже у серпні на сесії районної ради вирішили, що допомогти у тому, щоб постраждалі нарешті отримали компенсацію і могли придбати житло, все ж таки потрібно. На сесії районної ради було прийнято рішення надати адресну матеріальну допомогу постраждалим в сумі 1 450 000. 300 тисяч, крім цієї суми, надалася селищна рада. Після поіменного голосування стало відомо, що рішення прийняли не одноголосно. З 34 депутатів, які були присутні на сесії, 3 утрималися, 1 голосував проти, 2 всі за. У наближених ЗМІ ці ж депутати повідомляють, що матеріальну допомогу надали. Проте своїми діями демонструють, що такого особливого бажання не мали. Нагадаємо, як все відбувалося. Сесія Мукачівської районної ради 21 серпня. Від обласної адміністрації надходить пропозиція компенсувати постраждалим збитки. Просить розглянути можливість виділити з районного бюджету 1 750 000 гривень для компенсації збитків на громадянам житлові будинки, які знищені та пошкоджені внаслідок сух. Одночасно повідомляємо, що за рахунок коштів обласного бюджету при розподілі додаткового ресурсу зазначений вищий обсяг буде передбачено фінансування одного з об'єктів інфраструктури району. Після тривалих суперечок депутати шляхом поіменного голосування все ж таки прийняли рішення виділити із районного бюджету 1 750 000 гривень матеріальної допомоги для постраждалих. Серед тих, хто був проти виділення коштів саме таким шляхом, голова Мукачівської РДА Сергій Гайдай, депутати від фракції «Єдиний центр» Василь Бігунець, Володимир Фехтел, Василь Плеша. Від голосування утрималися. Саме ці районні обранці не проголосували за, попри те, що у зверненні голови облради і обладміністрації було вказано про те, що кошти будуть повернуті і виділені на різні інфраструктурні об'єкти району. Вам не ганьба подивитися людині в очі, що ми зараз виділили ви цюпкаєте постійно за мільйон 400, що виділили на компенсацію людям. Вам не ганьба. Шановний Енрікович, ви утримайтеся, будь ласка, до своїх політичних поглядів, до своїх політичних амбіцій. Добре? І голосувати. Чого я маю голосувати рішення, яке вважаю, що це правильно? А чого я маю голосувати вам за Макарова? Самі постраждалі кажуть, якби депутати тоді на сесії не підтримали це рішення і не виділили гроші, то не уявляють, де б шукали прихисток, адже із травня змінили вже не одну домівку. Допомоги, якби ще до даного часу не було ніякої, але жили ми у батьків, у одних, у родичів, скидалися вдома в дому. На даний час рішення, слава Богу, чиновники і Бонько зглянулися на нас, що прийняли все ж таки, прийняли надати допомогу. Наразі ж у понеділок постраждалі сім'ї отримали матеріальні відшкодування. І відомо, що обидві сім'ї проживатимуть і надалі у селищі. Хтось відбудує втрачене, інші поселяться у п'ятиповерхівках. Проте СУВ спричинив проблеми із газопостачанням для всіх. Хочемо від дороги Кольчино-Пузняківці на місці Суву хоча б пробрати хоча б 6 метрів для того, щоб Закарпатгаз зміг відновити постачання більшої частини газу для вулиці Придяшівська. На сьогоднішній день газ там поступає, але поступає його мала кількість, на газові плити забезпечені люди, але коли прийдеться включати котли, газу явно не хватить. Я думаю, що ми до початку опалювального сезону маємо встигнути все зробити. В день, коли трапився СУВ, рятувальники вже оголошували імовірну причину трагедії, адже припустили, що винним у ситуації є кар'єр, що розташований зовсім поруч. Проте селищний голова стверджує, що і досі офіційної причини немає. До сьогоднішнього дня немає причини СУВу, так сталося, що ми на Закарпатті не маємо таких спеціалістів навіть, які би сказали, причиною було це-то. Варто сподіватися, що причину з'ясують, а постраждалі сім'ї зовсім скоро облаштуються у нових помешканнях. На щастя, постраждалі таки отримали компенсацію і зиму зустрічатимуть у теплі. Тішить їх, що депутатська більшість на сесії 21 серпня таки не дослухалася до голосу окремих представників єдиного центру, адже тоді де жити постраждалі навряд чи мали б.
19 вересня Ужгородський міськрайонний суд розглядав клопотання прокуратури про відсторонення міського голови Ужгорода Богдана Андрієва з посади. Нагадаю, його підозрюють у розтраті загалом нібито 6,5 мільйонів гривень, які були виділені на реконструкцію совиного гнізда. Судове засідання, яке тривало 4 години, завершилось без задоволення заяви сторони обвинувачення. У залі суду зібрались співробітники Ужгородської міської ради, прийшов і голова Закарпатської адміністрації Геннадій Москаль. Основною підставою засідання, за словами прокурорів, став тиск на свідків та погроза знищення доказів. Під загрозою відповідальності та з метою схилити їх до надання тих чи показань, не зовсім, скажімо так, об'єктивних, правдивих. Я розумію, звідки взялися і зараз нас слухають всі телеканали «Вся України», що я заволодів бюджетними коштами, вкрав громади кошти. Порядка 6 мільйонів. Захист зауважує, роботи розпочали ще до початку вступлення Андрієва на посаду, тим паче тільки після завершення реставрації пам'ятки на 100% буде відомо про остаточну суму збитків, якщо така і буде встановлена. Як будуть підписані акти виконаних робіт і довідки про вартість робіт за участю іноземного інвестора громадської організації, я думаю, що буде відповідно відкоригована певна сума. Ознайомлюючись з матеріалами даного кримінального провадження, можна з певністю ствердити про відсутність наявності взагалі матеріальних збитків. Після заслухання всіх сторін суд ухвалює залишити Богдана Андрієва виконувати свої обов'язки. Слідчий суддя постановив у задоволенні клопотання заступника начальника відділу розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління ГУНП в Закарпатській області майора поліції Скрекля про відсторонення від посади Ужгородського міського голови Андрієва Богдана Євстафійовича відмовити. Я вважаю, що рішення було виваженим, справедливим, і я далі виконую повноваження Ужгородського міського голови. Тож Ужгород і надалі з міським головою. Більше року кошти, які сплачували за послуги ЦНАП у Приходській райдержадміністрації, надходили не до районної, а до міської скарбниці. Протягом цього часу районна влада намагалася довести, що таке зарахування коштів безпідставне і не відповідає чинному законодавству України. До них прислухалися з Мінфіну, надіслали лист роз'яснення, в якому чітко вказано, куди мають надходити кошти за адміністративні послуги, здійснені через ЦНАП при адміністрації. Відтак, з 3 вересня в районі з'явились додаткові надходження. Більше розкаже Вікторія Василинець. Центр надання адміністративних послуг Прихустський РДА діє вже 5-й рік поспіль. Наразі тут надають 72 адмінпослуги, 20 з яких є найбільш затребуваними, і всього кілька з них – платні. Центр був відкритий в січні 2014 року. Ми працюємо в режимі збільшення послуг. Ми намагаємося клієнтів оперативно, швидко, згідно чинного законодавства, прийняти. Близько 20 затребуваних послуг, за якими звертаються громадяни. Більшість послуг – це послуги відділу Держгеокадастру в Хустському районі. Це саме більше як в нашому ЦНАПі, так і в ЦНАП взагалі в Закарпатській області. Саме більше це витяги з Державного земельного кадастру і нормативно-грошові оцінки. Але, на жаль, нормативно-грошова оцінка – це безкоштовна послуга. Серед платних послуг – послуги відділу Держгеокадастру в Хустському районі, витяг з Державного земельного кадастру, надання відомостей та викопійовування з кадастрової карти. Так само надається послуга платна одна – це Держпродспоживслужби і послуги у сфері дозвільного характеру. Послуги у сфері дозвільного характеру – це послуга видача дозволу на спеціальне використання природних ресурсів. На даний час до районного бюджету від цієї послуги надійшло 105 тисяч 655 гривень. Власне, за роки роботи ЦНАПу таки найбільший ажіотаж припав на кінець 2015 року, коли тут надавали так звану паспортну послугу – виготовлення нових паспортів, заміна пошкоджених або втрачених чи заміна їх у зв'язку зі зміною прізвища. Тоді було найбільший ажіотаж, коли вже поділили між нами і Державною міграційною службою, він трошки впав, але він потім виріс у 2016 році по послугам Державного земельного кадастру. Це було пов'язано з тим, що законодавство вимагає мати у людей державний кадастровий номер земельної ділянки в публічній кадастровій карті. Це вимагає оформлення проєктної документації, щоб вони, наприклад, могли робити майнові операції з цим майном. Тобто продаж, спадкування, дарування, оренда, договір сервітуту і таке інше.
Пан Сергій працює у ЦНАПі адміністратором. Він очі й вуха центру. Чоловік пригадує, що за один день, а це 8 робочих годин, їм вдалося надати адміністративних послуг аж 9 десяткам клієнтів, декілька з яких оформляли відразу по кілька послуг. Тоді було надано всього 135 послуг. У нас стандарт на обслуговування одної послуги, не одної людини, одної послуги. Являється 20 хвилин, але ми, розподіляючи навантаження і потік заявників, ми змогли в той час зменшити термін прийому до 70 хвилин. У обов'язки чоловіка входить прийом заяв від громадян, консультування їх та видача документів. Так чітко і оперативно виконують свою роботу усі працівники ЦНАПу. Через наш центр з надання адміністративних послуг надаються більш ніж 70 послуг різного роду по всіх сферах. Це будь-який момент громадянин і мешканець чи то міста, чи то району має можливість прийти, звернутися через ЦНАП для отримання тої чи іншої довідки, для отримання того чи іншого документу без, скажімо так, очікувань того чи іншого чиновника. Однак більше року кошти, які сплачувалися за послуги ЦНАПу при Хустській РДА, надходили не до районної, а до міської казни. Увесь цей час районна влада намагалася довести, що таке зарахування коштів безпідставне і не відповідає чинному законодавству України. Якщо трактувати його правильно, повинні лягати до районного бюджету у розмірі 70-30. 70% коштів мають йти до районного бюджету і 30% до державного. І, власне, після того ми почали листування із тими органами державної влади, які мають до цього відношення, зокрема, і Міністерством фінансів України, і казначейською службою, переконувати їх у тому, що ми маємо право і ми повинні відкрити відповідні рахунки, закласти відповідну статтю бюджету Хустського району і як наслідок отримувати ці надходження. Голова адміністрації каже, що тривалий час усі їхні зусилля та доводи були марними. Їх переконували у зворотньому і стверджували, що всі кошти, які надходять за платні адмінпослуги, повинні лягати виключно на рахунки міста. Ми звернулися по допомогу до секретаря бюджетної комісії Закарпатської обласної ради Мирослава Золотоновича Булецького. І з його зусиллями, за його підтримка було, скажімо так, зініційовано спільну роботу депутатів Верховної Ради. Це і Валерій Валерійович Лунченко, і Василь Васильович Петьовка, і Роберт Горват. Після чого було опрацьовано і за їхньої підтримки, із залученням, у тому числі їхніх помічників, ми переконали і в подальшому опрацювали ще додатково і переконали Міністерство фінансів України, після чого вони стали на нашу сторону. Так, з Мінфіну надіслано лист роз'яснення, в якому чітко вказано, куди мають надходити кошти за адмінпослуги, здійснені через ЦНАП при адміністрації. Цитую: сплата за надання інших адміністративних послуг, що справляється за місцем надання у центрі, який створений при районній державній адміністрації, зараховується до районного бюджету. В подальшому, вже після отримання роз'яснень, ми, власне, вжили всіх необхідних заходів, відкрили відповідні рахунки, і от на сьогоднішній день вже можемо ствердно говорити, що кошти за нашу роботу від наших працівників, яким заробітну плату платять платники податків через адміністрацію, зараховуються до районного бюджету. Для нас є прекрасна новина, тому що з 3 вересня 2018 року кошти, відповідно до листа Міністерства фінансів, кошти зараховуються до районного бюджету. А на сьогоднішній день, якщо б ці кошти надходили, ми б доотримали майже 28 тисяч гривень. Але це лише кошти з тих платних послуг, які надходять з відділу головного управління Держгеокадастру в Закарпатській області. Ну, але якщо послуги будуть інші платні, то, звичайно, коштів буде набагато більше. Тож наразі втрати району склали близько 28 тисяч гривень. Однак, враховуючи зміни, наразі за 15 днів вересня додаткові надходження до райбюджету вже становлять близько 2 тисяч. І надалі ця сума тільки зростатиме. Більше, ніж рік ми боролися за те, щоб все ж таки повернути надходження до нашого районного бюджету, по крайній мірі, у цій
площині. Наразі у районі очікують, що не лише додаткові надходження до районної казни збільшуватимуться, а й адмінпослуг у ЦНАПі при Хуській РДА стане більше. Вільховецька об'єднана територіальна громада стала однією з перших, що об'єднались на території Закарпаття. За 3 роки існування вдалося реалізувати багато проєктів. Наші журналісти про результати роботи в ОТГ готові вже поділитися. Вільховецька об'єднана територіальна громада була створена у 2015 році та стала піонером на території Закарпатської області з вступом в силу закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. Загалом об'єднались 3 сільські ради, які налічують 6 населених пунктів, чисельністю майже 12,5 тисяч жителів. Як розповідає голова громади, за 3 роки існування вона увійшла в десятку кращих ОТГ України у рейтингу темпів зростання власних доходів бюджетів. Якщо до об'єднання надходження нашої громади складали біля 2 мільйонів 200 тисяч гривень, тобто це доходи 3 сільських рад, то вже у бюджет 2016 року ми запланували біля 4,6 мільйона власних надходжень, а закінчили рік із перевиконанням майже на 2 мільйони 1,8, тобто 6,4 мільйона. У 2017 році власні надходження вже склали біля 10 мільйонів 600 гривень, що дало великі темпи розвитку. У цьому році в бюджеті заплановано вже 13 мільйонів гривень власних надходжень. Головними його наповнювачами стали приватні підприємці, а також податок на доходи з фізичних осіб. Всі кошти спрямовуватимуться на потреби громади. І першим показовим поштовхом у розвитку Вільховецької ОТГ стало якісне надання медичних послуг. І з самого початку свого існування у всіх амбулаторіях розпочались капітальні ремонти приміщень та закуплене необхідне обладнання. Більше того, Вільховецька ОТГ першою в області отримала необхідну ліцензію на надання первинної медичної допомоги. Зроблена капітальна реконструкція, один поверх на амбулаторії в Верхівцях, 600 чим-то тисяч, плюс мебель. Відкриті 2 денних стаціонара, жіночі і чоловічі, на 8 коїк, плюс наверху 2, 10, виходить. Закуплено все, що є. Закуплені комп'ютери, оргтехніка, є інтернет по всіх амбулаторіях. Закуплені за кошти місцеві. Заклади охорони здоров'я, як цього вимагає реформа, заключили договір з Національною службою охорони здоров'я України. Дія вступає в силу з 1 жовтня цього року. Паралельно з цим жителі територіальної громади активно підписують декларації з лікарями. На сьогоднішній день таких пацієнтів нараховується близько 5 тисяч. Приходить пацієнт, ми беремо від нього паспортні дані, щоб зареєструвати в системі Хелсі. Вводимо його дані, він підписує декларацію, одна декларація дається йому на руки, а одна – лікарю. Багато запитань, звичайно, від пацієнтів, так як це для них нове зовсім, але ми їм все пояснюємо. Не менш важливі кроки зроблені й освітній сфері. В школах громади успішно впроваджена освітня реформа або ж так звана нова українська школа. Для цього за кошти місцевого бюджету закуплений необхідний технічний інвентар. Всі класи, де навчаються за новою програмою, обладнані сучасними інтерактивними дошками, партами, придбані нові підручники. Зараз відкрито 12 класів нової української школи, тобто перших класів. Усі вчителі пройшли курсову передпідготовку. Всі класи, виділені нові класи, зроблені якісні ремонти, закуплені нові меблі, як каже Михайло Михайлович, інтерактивні комплекси, сучасні, якісні. Вчителі зуміють на них працювати і використовують всі ці нові методики. Загалом на території громади діють 6 загальноосвітніх шкіл. Цього року у перший клас пішло більше 250 учнів. Всі вони займаються за новою програмою, яка, як розповідає вчитель початкових класів, кардинально відрізняється від попередньої. Відтепер під час уроків дитина повинна працювати в колективі та відстоювати власну думку. Нова українська школа для дітей, я як зрозуміла і бачу, дуже є цікавим. Ми вчимося спільно працювати разом, ми маємо свою думку відстоювати, кожна дитина має відстоювати свою думку. Не лише конкретно, що вчителька їй навіть сказала, а вона має відтворювати свою думку. Зазвичай більшість занять проходять у формі інтерактивних ігор. Однак їхня мета – навчати пізнавати світ. І хоч першокласникам нема з чим порівняти, однак навчанням вони задоволені. Добре, ми там англійська, у нас усі діточки малюють. Та й коли ми йдемо вже до того, тому нам пора здають малювати.
Левова частка коштів місцевого бюджету йде на покращення інфраструктури. Це відразу відчувається, якщо ви за кермом автомобіля. Капітальний ремонт дорожнього покриття, освітлення вулиць, ремонт тротуарів, розважальних майданчиків, паркових зон та інші інфраструктурні проекти, які вже зроблені або ж заплановані на майбутнє. Що ж до майбутнього, то важливим проектом залишається створення центру надання адміністративних послуг. Наразі передбачені для цього будівлі проходить капітальний ремонт. Однак деякими послугами жителі громади можуть вже скористатись. Зокрема, оформити закордонний біометричний паспорт, який сьогодні користується неабиякою популярністю. Поїхав на схід воювати, повернувся, далі воює з непорозуміннями. З початку року Закарпаттю надано 540 тисяч гривень на санаторно-курортне лікування демобілізованим військовослужбовцям. Але нема кому їхати, бо мало хто звертається. Натомість деякі учасники АТО таки писали заяви, стукали у двері, але результат один – або потрібно чекати, або вже нема путівок. Детальніше про це розкаже Тетяна Леза. Він теж санаторним курортним лікуванням не скористувався і тому подібне. А ви зверталися так само? Так, да, звертався, заяви підписав. Чоловік півтора року віддав захисту України на Сході. За плечима гарячі точки Донеччини та Луганщини, де Бальцево, станиця Луганська. Як повернувся, своєрідний фронт на чоловіка чекав і вдома. З усіх можливих пільг отримав тільки знижку на комуналку. Зізнається, допомагає. Проте жодної тобі землі, жодних санаторіїв та психологічної реабілітації. Нічого не дали. В кожному кабінеті одні й ті ж слова. Очікуйте. Після Дебальцево обов'язково мені потрібно було їхати, бо я приїхав додому. Дружина з дитиною була, чи що це від мене. Не боялась, як скаже чесно, спати біля мене, бо я ночі почав кричати. Я звертався в липні місяці, вони сказали, підійдіть у серпні. В серпні прийшов, сказали, путівок уже нема. При цьому в обласній адміністрації кажуть, для Закарпаття з держбюджету виділили понад півмільйона гривень для забезпечення санаторно-курортного лікування демобілізованим учасникам АТО та Революції Гідності. Для цього договори уклали всього 26 учасників бойових дій на Сході України на понад 210 тисяч гривень. У департаменті соцзахисту Закарпатської ОДА впевнені, до кінця року зможуть освоїти усі кошти. Тепер у нас фактично йде з вересня місяць, активізувалися у нас демобілізовані учасники АТО, почали писати заяви, і я впевнений, що до кінця року ми то, що запланували, ми зможемо виконати і оздоровити максимальну кількість учасників АТО. Ми навіть подали на додаткову потребу коштів по цій державній програмі. Вважають, проблема в іншому. Чомусь самі військовики не поспішають скористатися цією можливістю, хоч санаторій, де кандидат проходитиме оздоровлення, може обрати сам. Мы сейчас сталкиваемся с тем, что у нас очень много отказов и очень много людей, которые просто ребята, которые должны поправить свое здоровье и имеют на это возможность, просто отказываются это. Уже не один год такая ситуация складывается, что, к сожалению, под конец года получается очень много денег, которых мы не смогли реализовать. Я бы посоветовал всем участникам этого сейчас прийти, ознакомиться с процедурой и получить те льготы, которые они заслужили. Натомість інший учасник АТО Андрій Мазур розповідає, звертався за путівкою до місцевого соцзахисту. Але покинув ініціативу оздоровитися за державний кошт через бюрократію. Та він не мав можливості самому обрати санаторій та поїхати у зручний для себе час із родиною. Скористатися тим реально важко. Коли приходить путівка, тобі дзвонять. От буквально у вас тиждень часу, вибачайте, але я маю мати вибір, куди я хочу поїхати. Я маю собі спланувати, бо в мене теж є сім'я, в мене теж є робота, ну, як людини. Додає, зміг безкоштовно скористатися професійною перекваліфікацією. Курси іноземної мови допомогли освоїти англійську. А завдяки спонсорській підтримці чоловік відпочив на одному з найбільших курортів України. Їхав не сам, тож вражень пригадує багато і всі тільки позитивні. Ми отримали море задоволення вражень. Я поїхав з дружиною, я відпочив на всі 100. Дуже багато є в нас ППС, посттравматичних синдромів, але саме більше потрібно психологічної реабілітації. Погодився на відпочинок 800 добровольців. А на сьогоднішній день вже є списки готові добровольців і волонтерів. Наказ Міністерства оборони України передбачає забезпечення також діючих військовослужбовців санаторно-курортним лікуванням, медичну та медично-психологічну реабілітацію. Її можна отримати після стаціонарного лікування у шпиталях за висновками відповідної комісії. Після служби Норберт Паулик був шпиталізований до обласного військового госпіталю в Мукачево, але комісія вирішила, що йому не потрібне оздоровлення. В зоні АТО захворів там, і комісія мені написала, що я придатний до військової служби у військовому шпиталі.
За словами Віктора Кучерявого, путівки розподіляють по областях. За перші три квартали військовий комісаріат отримав 36 безкоштовних санаторно-курортних путівок. Реалізували усі. За принципом черговості і, відповідно, за медичними показниками того, хто потребує санаторно-курортного лікування. Тобто у нас є 151 інвалід-пенсіонер, учасник АТО, який є на обліку в обласному комісаріаті, отримують пенсію. Але більша частина або переважна більшість цих людей не звертаються за санаторно-курортним лікуванням. Актуальною залишається також ситуація забезпечення земельними ділянками. Ті, хто намагається, ті, хто пишуть заяви на землю, вони чекають руками просто. Розумієте? Я отримав. На офіційному сайті Держгеокадастру Закарпаття зазначено, станом на 14 вересня поточного року кілька учасників АТО таки отримали у власність земельні ділянки. Видано 15 наказів та надано у власність 15 ділянок загальною площею більше 34 гектарів. Військовики кажуть, іноді в їх думки закрадається сумнів, чи потрібні вони своїй державі. Добре, що є ті, кому таки вдалося скористатися своїм правом на оздоровлення та інші пільги, які передбачені законом та мали бути використані для всіх однаково. Кому пощастило менше, покладаються на допомогу небайдужих. На цьому тижні 18 школярів з діагнозом КІР зареєстровано в селі Горунда Мукачівського району. У більшості учнів легка форма перебігу кору. Всі вони перебувають на амбулаторному лікуванні. Одна учениця в Закарпатській обласній дитячій лікарні. Стан дитини задовільний і за прогнозами лікарів вже за день-другий дівчинку мають виписати. Тим часом у школі, де навчалися діти, карантин. Обережно КІР. У Горундівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів у 19 учнів виявили це захворювання. Наразі всі діти знаходяться під наглядом лікарів. Надійшло повідомлення з Мукачівської СЕЗ під відділу, що у нас дитинка є захворівши на КІР. І ми зробили всі заходи, пройшли дезасоби, обробка пішла класного приміщення, і здали всіх контактних по 11 класі. Було прийнято рішення і запропоновано санітарно-епідемічною станцією ввести карантин на 21 день. Власне, це те, що вже в закладі є. І з вівторка по сьогоднішній день із захворівших є тільки одна дитинка із контактних. Як реакція на дану ситуацію відбулося засідання комісії ТЕП та НС, на якому було прийнято рішення призупинити навчальний процес у школі терміном спочатку на 14, а потім на 21 день. Скажімо так, як буде розвиватися епідемічна ситуація. Зараз з'ясовуються всі обставини і триває епідростеження. За оперативними даними, з початку 2018 року в Закарпатській області зареєстровано 3107 випадків кору, з них 2513 серед дитячого населення та 594 у дорослих. Моніторинг за перебігом ситуації триває. Протягом літніх місяців ситуація була спокійна, і якщо ми розпочинали літо з реєстрацією 300 випадків, то в серпні ми зареєстрували тільки 90 випадків. Проте у зв'язку з тим, що розпочалася школа, садочок і, звичайно, діти почали більше контактувати, ми очікували, звичайно, що деяке збільшення, про що неоднократно ми повідомляли, що це іще не кінець, і про стабілізацію епідемічної ситуації ми зможемо казати тільки десь в жовтні, в листопаді, після того, як пройде хоча б пару інкубаційних періодів, і ми будемо знати, що нема заносу завезення інфекції в організовані колективи. Варто додати, єдиним методом профілактики від кору є щеплення. Відтак медики радять не зволікати, тим паче, що розпочався навчальний сезон. Щодо Горундівської школи, то, за словами медиків, всі діти вакциновані. Власне, тому захворювання пройшло без особливих ускладнень. І в продовження теми здоров'я. На Закарпатті існує питання фінансування програми постачання інсуліну. В обласній адміністрації кажуть, уряд не виділив достатньо коштів, тож знову їм доводиться звертатися до столичних чиновників. Далі Мар'яна Мартин. Більше як 18 років Ужгородка пані Марія знає, що таке діабет. Часний сніданок, обід, вечеря, низькокалорійна їжа і мінімум солодощів. Жінка намагається більше рухатися, а тому частіше ходить пішки. Однак щодня таблетки, а вже 4 роки і інсулін. Це треба морально, психологічно себе на цю подію, як то кажуть, настроювати. Але життя є життя. Приходиться бути дисциплінована не тільки під час лікування, а кожен день.
За 4 роки, поки жінка на інсуліні, жодних проблем з поставкою ліків не було. Приходить до аптеки з рецептом та отримує свій препарат. В ужгородських аптеках наразі так і є. Все без перебоїв. Однак, на жаль, зовсім невтішна ситуація в інших містах області. В тих районах, в яких є дефіцит бюджетів і дофінансування цієї програми не відбувалося вчасно, наступила ситуація дещо критична. Ситуація найгірша, найгостріша склалася в Хуському районі, оскільки вони використали всі кошти, і станом на 1 вересня коштів, які передбачені на інсулін, практично в районі не залишилося, і люди, на жаль, на даний час купують препарати інсуліну за свої гроші. Потреба Закарпаття для закупівлі інсуліну становить 38 мільйонів 800 тисяч гривень на рік, тоді як Кабмін виділив 26 мільйонів. Частину коштів було компенсовано з місцевих бюджетів, однак 6 мільйонів 700 тисяч гривень до кінця року взяти нема звідки. Якщо ще Ужгород спроможний, то от у Міжгір'ї не можуть перекрити потребу навіть у виплаті заробітної плати, а в області майже 6 тисяч інсулінозалежних хворих, і без цих ліків вони приречені. Без цих ліків пацієнт буде страждати від гіперглікемії, і яка може привести до незворотніх змін, до гострих і до хронічних і до гострих ускладнень, і може закінчитися, на жаль, таким термінальним станом, як кетоцидотична кома. Представники влади обіцяють владнати ситуацію найближчим часом. Вже відправили відповідне звернення до Кабінету міністрів. Крім того, мають і інші варіанти виходу з ситуації. Зараз буде сесія 27 вересня, і там теж це питання. Зробимо невеличкий перерозподіл із одної програми на іншу, щоб частково перекрити. Тобто людей в жодному випадку не можна залишати без інсуліну, бо це дійсно, це може бути і летальний. Написав листа на прем'єр-міністра Володимира Гройсмана з проханням довиділити ті гроші, які не вистачає от із боку державного бюджету. Але знаючи, що от іноді на ці звернення немає належної реакції, ми готові до того, що доведеться знову ж звертатися до наших сусідів, в першу чергу до Угорщини. На щастя, пацієнти ще не встигли відчути серйозної нестачі ліків. Однак вже є такі, що купували препарат за власні кошти, а це від 300 до 1500 гривень. Варто сподіватися, вже з дня на день ситуацію владнають. А тим часом пані Марія радить не впадати у розпач. Переконана, ситуацію обов'язково вирішать. На жаль, в нашій країні ми не можемо жити без стресових ситуацій, так? Так складається. Сімейні обставини, робота, саме таке життя в нас складено. Я вважаю, що і бажаю всім, щоб чим померше було стресових ситуацій, нервових, тому що ця хвороба, в першу чергу, то, що є спадковість, це одне, а інше виникає із-за таких ситуацій. Ну і насамкінець про справжнього героя нашого часу. Верховна Рада номінувала незаконно ув'язненого в Росії українського режисера Олега Сенцова на Нобелівську премію миру. За відповідне рішення проголосували 245 народних обранців, виходячи з того, що Олег Сенцов протягом всього періоду незаконного утримання під вартою, ризикуючи власним життям, демонструє приклад мужнього ненасильницького опору у боротьбі за права, свободи людини. Тепер Нобелівський комітет має розглянути це звернення, оскільки Верховна Рада України є державним органом влади. Саме тому за правилами Нобелівської премії український парламент має право номінувати людей на цю відзнаку. Тож вірте в краще, і тоді обов'язково все буде добре. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Слідкуйте за випусками новин на М-студіо. Шукайте нас у мережах кабельних операторів та цифрового мовлення. На сайті mstudio.net.ua та в соцмережах. Побачимось!